Всім привіт, друзі! Ради вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні нашим гостем стане людина, яку ви вже багато разів в цій студії бачили, але, ну, крім того, що це мій колега, хоча це для мене було б честю сказати, що він мій колега, тому що хто я такий, а там цілий шеф-редактор, друзі. Відчуваєте різницю? Ну, якщо серйозно, тут важливіше навіть не ту посаду, яку ця людина займає, а те, що от насправді в нормальному світі колись давно, дуже давно, слово «журналіст» асоціювалося з тим, що ця людина дійсно знає все. І у неї є там знайомі там, в будь-який момент часу вона може зробити один телефонний, ой, який телефонний дзвінок, бачите, який я старий, написати там в Телеграмі, там чи де там, і їй зразу будуть відповідати. Таких журналістів майже нема, але ще є. І от один з них зараз, як завжди, в нашій студії. Це Віктор Шклінчак, шеф-редактор видання «Главком». Добрий день, пане Віктор. Вітаю, Богдан. Нормальненько, так? Знову так, дуже така класна підводка. Дякую за довіру. А я щось не так сказав? Мені здається, що коли я починав журналістику, то не було ще мобільних телефонів. Через те телеграм, про який ви сказали, ну це вже новітня історія, в яку треба вписуватися. Ви телеграми відправляєте, так? Азбука Морзе, да? Ой, господи. Але перемивати кістки ми вже звикли раз на місяць. Дякую за запрошення. Я дуже радий завжди. Це не просто перемивання кісток. Це я так сижу, слухаю, думаю, ого, опять ти таку фігню людям розказуєш. А от як воно насправді. От зараз вам пан Віктор розкаже, як воно насправді. Тим більше питань насправді накопичилось дуже багато, різноманітних. Давайте, напевно, спочатку з внутрішньої політики розпочнемо. Я от пам'ятаю, пан Віктор, здається, був першим, хто написав, що ходять вперті чутки, що в офісі президента Зеленського з'явилися певні інтенції до кадрових змін, назвемо це так. І нібито подейкують і про Олега Татарова, що йому шукають заміну, але найголовніше, до мастодонтки, чи мастодонткині, правильно сказати, да, української дипломатії, пані Олесі Лещук. Нашої болгарської надії, я би так сказав. Це правда, що дійсно ОП збирається відкликати, бо що то всі говорять, але я що-то не бачу відкликання. Тут я можу процитувати болгарського поета Дімча Дебелянова, який писав: «Да се завернеш башти на такий ж, таку готові черта смирене гасне, і тихі пазві, тиха ноштра згришта». Це якраз посил до Олесі Лащук, яка поїхала, чи, вірніше, збирається їхати в Болгарію послом. На море може відпочити. За моїми даними, ще болгари не отримали навіть копії вірчих грамот. Тобто агреман, оцей от так званий, ще не вручений. Ні, агреман – це якраз дозвіл на те, що людину, країна готова у себе прийняти. Він уже є. Він уже є. Після цього, ні, так це офіційна процедура, яка має бути ще перед указом президента. Тобто ну, це процедура, яку проходять всі посли. Наступний етап – це відправка копій вірчих грамот. І наступний етап – це, власне, вручення вірчих грамот главі держави, який мав би відбутися. І, відповідно, вже після цього, з цього моменту посол приступає до виконання своїх обов'язків. Так от, наскільки я розумію, що до цього часу копії вірчих грамот не вручені. Чекають, да? Я звертався, насправді, до багатьох своїх знайомих із Міністерства закордонних справ. Вони були в шоці після призначення. Тому що, а чи ж мовчать? Тому що, де-факто, Міністерство закордонних справ було усунуто від цієї процедури. І це вже, до речі, не вперше. Коли в Офісі Президента визначають, хто куди поїде. І, власне, це проблема, тут справедливості ради, треба сказати, що це проблема багатьох адміністрацій президентських. Чи вони називалися секретаріатами президента, чи офісами президента, чи адміністраціями президента. Всі грішили і перетягували всі зовнішньополітичні радники, перетягували на себе цю ковдру і хотіли, щоб посли чи кандидатури послів затверджувались, власне, на Банковій. І послиці. І послиці, так. І в даному випадку, я думаю, що так склалося, що просто Міністерство закордонних справ було навіть не в курсі, хто туди їде. А коли вони побачили, хто туди їде, то, скажу відверто, у деяких колег із міністерства стався, ну, м'яко кажучи, ну, такий... Культурологічний шок. Шок. Онтологічний шок. Шок, тому що дуже багато є людей, які займаються, власне, займалися, власне, цим регіоном, вони знають цей регіон.
і вони стоять в черзі на ротацію, це я маю на увазі професійних дипломатів, і, власне, от навіть якщо ми візьмемо мою колежанку по університету, вона, мені здається, що закінчила на 2 роки раніше, ніж я, і яка була послом, я вважаю, ефективним послом України в Угорщині, зараз вилетіло з голови. Її прізвище мають на увазі? Любу Непоп. Непоп, вона була послом досить ефективним, вона її звільнили тільки минулого року. Ага, ну тому що ефективним, тому звільнили, логічно. І, власне, вона би, я вважаю, що це була б одна з найкращих кандидатур для того, щоб закривати цей напрямок. Поясню чому. Тому що Болгарія є досить таки серйозною країною, яка впливає все-таки на рішення Європейського Союзу, і вона є членом НАТО. І, власне, тут ще й питання в тому, що у Болгарії зараз дуже непроста політична ситуація. М'яко сказати. Мало того, що болгарський президент, він, скажімо так, дуже тяготіє до руського міра. Про це він, до речі, неодноразово артикулював. І навіть кілька разів, ще після 2014 року, були його заяви про те, що Росія, в принципі, правильно веде політику. Так, крім цього, вже за останніх 2 роки, вже четверті вибори до парламенту, не сформований уряд до цього часу, з жовтня місяця, тобто країна живе без уряду. Дуже важка ситуація з єврооптимістами всередині Болгарії. Дуже велике проросійське лобі. Дуже цікава кандидатура посла, чи послиці, чи послині Росії в Болгарії. О, да, я чув про це, да. Яка є, ну, скажімо так, таким добрим мастодонтом. І оці всі фактори, я вважав, що мали би спонукати Офіс Президента, якщо вони вже взяли на себе функцію відбирання послів, сприяти тому, щоб вони мали би знайти туди дійсно ефективного медійника, тобто людину, яка може пробивати оце медійне тло, яке зараз знаходиться в Болгарії, яка знає, принаймні орієнтується болгарську мову, може, ні? В тій культурі. Ну, вона як ви, наприклад. Мова це що? Я не скажу, що це першочергова, але це, ну, принаймні, може, вона знає англійську добре. Ну, камон. От, але, ну... Ну, посол. Ну, він має знати, він же має не, бути... Не всі посли знають мову, більше того, в усіх країнах світу існують так звані політичні призначення. Коли я посол не є кадровим дипломатом, але він, принаймні, представляє якийсь політичний інтерес. Але пов'язаний з цією країною може бути, наприклад. В даному випадку, я ж кажу, що дуже багато є речей, які вказували на те, що таку випадкову людину відправляти в країну з величезними проблемами, з величезними російськими впливами. І дуже важливо для нас. Дуже важливо для нас. До речі, це ж одна із тих 3 країн, які до цього часу не дала президенту Зеленському виступити в парламенті. Власне. Чи не є це якраз тим стимулом, щоб послати туди професійну людину для того, щоб добилася хоча б отакого публічного якогось таких публічних речей. Вам не здається, що от ви дуже правильні речі розумні кажете, але це для Офісу Президента не значить геть нічого. Значить те, на мій погляд, виправте мене, якщо я не правий, тільки те, що навколо призначення цієї дуже контроверсійної пані, я би так сказав, піднялася така буча, що навіть люди з фронту, записуючи відео з Бахмуту, ну, всі бачили там відео киянина і так далі, починають говорити про це. Тобто, ну, вони просто бачать, що це б'є по їх найголовнішому, по сприйняттю Антонін. Не ображайтесь, шановні пані Антоніни, це не про вас, а просто так колись канал 1+1 назвав свою цільову аудиторію. Я не знаю, чому Антонінами, поняття немає, але таке було, чесне слово. Підтверджую. І от тому, власне кажучи, вони зараз і трошки пригальмували це рішення. А все, що ви говорите, це абсолютно правильно. Тільки ви думаєте, що вони такими... Чим вони ґрунтувалися, коли вони таку мадам призначали?
Ну, дивіться, це ж ми з вами влітку, мені здається, минулого року обговорювали призначення Венедіктової послом Швейцарії. Ну, це вже прям вообще. Перед цим було призначення в Словенію колишнього міністра оборони Тарана. Yeah. Тобто це, я розглядаю, що це якраз політичні призначення. Так? Які були для цього передумови? Чи це мовчання Венедіктової? Чи це пенсія для Тарана? Я не знаю. Тобто я так розумію, що були якісь там умовно, можна було б знайти от ряд умов, чого їх туди відправили. Синікура. Чого відправили людину, яка взагалі поза системою, і мені здається, що взагалі поза політикою і... Подружка. Подружка, треба тепле місце дати. Для подружка. Мене це величезне. Тобто, ви ж бачите, що Офіс Президента навіть на це не реагує, тому що сказати, власне, ні одного слова вони сказати на захист не можуть, тому що аргументів немає. Немає і не може бути. Суспільство дійсно розуміє, що це дуже слабка позиція для Офісу Президента. І коли Офіс Президента починає шукати, умовно кажучи, повертаючись, це нормально, коли існують політичні призначення. Це нормально. Головне, щоб це був здоровий баланс між тими, хто є професійними дипломатами, і тими, хто можуть їхати в країну, як обличчя, які можуть репрезентувати цю країну на найвищому рівні. Це якби Володимир Кличко в Німеччину поїхав послом, розумієте? Це був би варіант. Наприклад. Чи є там, скажімо, от наш колега, колишній Андрій Шевченко, їздив в Канаду. Да. Тобто людина, яка знає, там, умовно кажучи, ну, по-перше, мову знає, так? По-друге, він публічно, вміло, і правильно характеризував всі, доносив меседжі до наших колег, за що він був удостоєний найкращих площадок в Канаді, за що він міг медійно правильно вести всю політику України, за що він не розхитав там суспільство канадське, а навпаки, він навпаки там з дуже багатьма лідерами думок добре проштовхував якраз українські ідеї, українські принципи. Я вважаю, що це гарне було політичне, гарне призначення. Так, так, так. Я можу назвати там десятки схожих призначень, які вони дійсно є ефективними. Зараз мені докорявили дехто, коли я писав там про, зокрема, фактично ми написали перші про це призначення. І мені докоряють, що ви починаєте критикувати людину, треба критикувати дії, треба дати їй можливість себе зарекомендувати. І після цього, на це дивитися. Так чи інакше. На що я відповідаю? Це все прекрасно. Дайте хоч один аргумент, чого ця людина, а не, вибачте, із сусіднього салону краси поїхала в... Це Володимир. Риторичні питання, мені здається. І відкличуть, пане Вікторе, закінчуючи тему саме з цієї подобою. Дивіться, за моєю інформацією, в перші дні, мабуть, нового року відбулася нарада в Офісі Президента, де обговорювали, яким чином це зробити так, щоб це не спричинило черговий виток скандалу. І як? От, і почали навіть говорити про те, що давайте зараз якусь класну кандидатуру туди відправимо, щоб у суспільства не виникло зовсім. Хороша ідея, в принципі, кстати. Я підтримую цю ідею. У я вас, вважаю, пане що... Вікторе. Ви знаєте болгарську мову, а? Я знаю болгарську мову, на цьому, мабуть, ну, ще я, може, можливо, в принципі, в медійному полі гарно би справлявся, але на цьому мої всі достоїнства закінчуються. Дійсно, це ж просто професійні достоїності, хто ж про них думає, да, в кінці до кінця. Ну, враховуючи те, що в Болгарії працює ФСБ, я думаю, що це треба, щоб все-таки їхала людина, яка точно не поведеться на жодну провокацію. Тому що, скажімо так, от ми з одним моїм колегою, признаюсь, на днях обговорювали кандидатуру Волошина, який став депутатом від ОПЗЖ, який в перші дні війни виїхав. Білорусь. Втік, так. От, і я йому кажу, от як цікаво доля повернулася. От я його знав як хорошого,
журналіста, який працює в діловому виданні. Він працював тоді в журналі «Експерт». І було от таке. Людині запропонували поїхати до Москви і стати прес-секретарем посольства України в Москві. Угу. Через 2 роки, коли повернувся Грищенко із Москви, який тоді був послом України в Росії, і я зіштовхнувся з Олегом і почав з ним розмовляти, і я зрозумів, що я розмовляю зовсім з іншою людиною. От людина просто змінилася. Це могло статися, звичайно, під впливом того, що людина прожила 2 роки в Москві, але в мене є підозра, що це сталося під впливом зовсім інших чинників. Угу. І, звичайно, я не можу там казати, що його там напряму завербували, в мене немає таких даних, але це дуже схоже на оцю теорію про те, як дуже часто українських дипломатів просто російська розвідка перевербовує, і вони працюють точно не на нашу користь. Продовжуючи цю тему, призначення і реакції Офісу Президента, ну, то вже такий скандал, він уже... Зараз ще продовжу, в мене ще є що сказати. Прошу. Посол України в Китай. Ой, мать моя жінчина. І кого туди? Страшно уявити інстаблогершу. Добре, я вже в 2 ефірах вже натякав, хто тут поїде. Ніколай Тищенко? Ну, якби, для того, щоб ви вже зробили новину, то я вже... Гонконгський котел? То я вже вам скажу. Туди поїде Павло Рябікін, який зараз є міністром промисловості. Міністерство зараз намагаються ліквідувати, переформатувати і перепідчинити для Кубракова. Агреман, наскільки я розумію, уже давно отриманий. От я думаю, що це питання кількох тижнів. Рябікін? Ну, чесно кажучи, я нічого поганого і хорошого про нього особливо сказати не можу. Ну такого прям супер якогось шлейфу я за ним не знаю, тому тут уже вам видніше, наскільки це хороше призначення. Ну, я трошки більше, мабуть, журналіст, і через те я знаю. Павло Рябікін, це група Бакая в Верховній Раді. Це нещодавний керівник аеропорту Бориспіль, нещодавний голова митної служби. Все, зараз міністр промисловості. Я згадав, пробачте, я про іншого Рябікіна просто подумав, йо-моє. От через те, я зараз, насправді щодо Рябікіна у мене менше застережень, ніж щодо пані, яку відправляють у Болгарію. От тут треба дивитися і вже по ділам його судити. Добре, але дякую вам за інформацію, це прям дуже цікаво. Я на секундочку знову хотів просто щодо призначень повернутися, тому що, скоріше реакції Офісу Президента. Найсвіжіший скандал, звісно, обговорювати Арестовича, це, з одного боку, це дуже паршива історія, тому що це якраз... так би мовити, медіа-створіння, якому і треба хайп постійно. Тобто, чим більше ви про нього говорите, тим більше йому ок. Це очевидно. Тобто, найкраще для нього було би повне забуття. Але тут історія така, що про це замовчати не вдасться, тому що справа вже не тільки в Арестовичі. Я думаю, ви всі знаєте цю історію, як ця медіа-персона Офісу Президента в офісі хорошому руському Фейгіну ввечері суботи в розпал моменту, коли витягали людей з-під... будинку в Дніпрі, куди прилетіла російська ракета, додумався ляпнути про те, що нібито це, він щоб так це сказав, що російська пропаганда це ще перевела, що значить українське ППО саме туди вистрілило. Він мав на увазі, що українське ППО збило ту ракету, і вона, значить, впала на будинок. Тому, значить, виходить, винна не Росія, яка відправила ракету в ТЕЦ, да? Чи кудись, а винна українське ППО, яке збило цю ракету. Ви розумієте. Ця заява, насправді, сказати, що вона наробила величезних проблем Україні, це нічого не сказати. Просто, я не можу там багато чого розказувати, але повірте, по неформальних моментах це просто жах. Це просто жах. Це реально дуже серйозний удар. Насправді, те, що ця людина дозволила собі зробити. Я зараз там не буду давати болю емоціям, де дуже складно, враховуючи, що я про цю істоту говорю, але тим не менше. Я би просто хотів зрозуміти. Тобто, є абсолютно очевидна реакція, всієї абсолютно активної там частини суспільства. Я розумію, що є хамічки, яким Арестович хороший, це ясно, які вимагають відповідальності цієї людини хоча б в тому, щоб він був назавжди позбавлений права говорити від будь-якого взагалі ставлення до влади.
Понятно, що ми йому рот не закриємо, що він не буде знову зі своїм фейгінем говорити, звісно, буде. Ми ж не можемо йому рот закрити. Ну, ми не можемо, він може позбавитись хоча б цієї корочки. Офіс президента мовчить. Уже який у нас? Другий день пішов. От сьогодні перший робочий день, умовно, нічого. Що ви думаєте про всю цю історію? Бо, чесно кажучи, мені, всі мої друзі, і я до цього схиляюсь, в мене немає, як ви кажете, жодних підтверджень, як ви про Волошина сказали, да? Так само у мене. У мене немає, на жаль, підтверджень, що це правда. Ну, я не думаю, що це випадковість. Я думаю, що ця людина це зробила свідомо, і тут є тільки два варіанти. Або він там це робить тому, що його починають розкручувати в якості лідера умовно проросійської партії певної, яку Офіс президента бачить як паралельну колону, яку вони будуть собі забирати. Або ця людина напряму просто співпрацює з російськими спецслужбами і взяла гроші. Для того, щоб в один з найбільш, ну, дуже неприємний для Росії все одно момент в міжнародному сенсі, хоча бажаний з військової точки зору, я в цьому не сумніваюся, відіграти отаку от жахливу просто роль. Цікава ваша думка. Богдан, у мене немає щодо цього якогось остаточного... Ми ж не знаємо. ...остаточної думки. Я більше схиляюсь до того, що він просто ляпнув дурницю, не подумавши. Ви думаєте? От я... Знаєте, от в мене є відчуття, що для багатьох людей, які є артистами, коли вони виходять на велику сцену, вони втрачають інколи відчуття реальності. От те, що я слідкую за тим, як розвивається останнім часом Арестович, це от якраз ну, така... А він розвивається? Манія величі і ці заяви про те, що він стане наступним президентом. А мені не смішно, пане Вікторе. І те, що він там зараз розкручує там мільйонні аудиторії і так далі. Ну там русських багато, звісно. Я думаю, що це все-таки от питання того, що він реально, коли людина в ейфорії, вона інколи себе не може стримати. Я, до речі, це не заперечує і вашу теорію, тому що те, що він думав, чи те, що йому хтось сказав, він це міг думати там про себе. Але відбувся неконтрольований, от неконтрольований жест через рот. От і в мене відчуття, от реально, в мене відчуття, що він сам не. Навіть не зрозумів, судячи по тому, як далі розвивалася розмова, що він навіть не зрозумів, що він ляпнув. От в мене відчуття. Чого ви так думаєте? Я не думаю, що ця людина тупа. Я не скажу, слухайте, я взагалі ні про кого із людей, які є люди, які все-таки є винятки, які з'являються на телебаченні, що вони не з повного розуму, але... Наприклад, я, да? Шучу. Все одно після 12-ї ночі це ніхто не дивиться, пане Вікторе, не парніся. Я вважаю, що в нас періодично на телебаченні з'являються люди, від яких я в шоці, я навіть не розумію, для чого їх розкручувати. Наприклад, ну скажіть прізвище, ну, пожалуйста. Ворознюк? Я не розумію, що це таке. Це один з лідерів партії Зеленського на наступних виборах. Спорім, пане Вікторе? Спорім, що ні. На що спорім? Ви мені програєте. Де, ні, вопрос. Дайте алкоголь, давайте заб'ємося. Що ви п'єте, пане Вікторе? Червоне вино. Окей, яке? Італійське, французьке? Вино. Давайте. Хто нам більше дав зброї? Французи чи італійці? Давайте чилійське. Так воно ж кисле, ні. Хоча подейкують, що чилійські деякі сорти вин найближче, як мені один знайомий сомельє казав, це маленьке офтоп, що, до речі, оце цікавий факт, що є сорта чилійського винограду, які найближче до того, що називалося в античності вином. Тому що ті сорта змогли вивезти, а ті насправді античні, які були в Італії, вони вимерзли всі, їх нема. Можливо, тому я деякі чилійські вина люблю краще, ніж італійські і французькі. Закінчуючи тему Арестовича. Ви думаєте, ніякої реакції від Офісу президента не буде? Тобто ця людина не буде покарана? Ну, як його можна покарати? Просто, щоб звільнити з посади, наприклад, позаштатного радника, і все. А як можна звільнити з того, чого не існує? Ну, він же посвідчення показував. А що означає радник Офісу президента? У нас є така посада? Ну, для нього придумали. Ну, Зеленський багато чого придумав. До речі, не тільки для нього, я так розумію, що і Михайло Подоляк теж радник Офісу президента. Це як будівлі радник. Ну, зазвичай радник є когось. Радник президента,
До речі, раніше, по-моєму, якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь, може ви тут мене поправите. Навряд. Раніше й не було радників, заступників глави Офісу Президента, радників голови Офісу Президента. Ні, радники президента були радники просто. Президента, да, і да. На цьому все. Всі інші люди виконували роль консультантів, ну, да. І вони запрошувались там на якісь певні наради, і на цьому все. Але що означають от радник Офісу Президента, це так, як би мене записали в радники, я не знаю, чого, музею Другої світової війни. Тим більше його вже немає, як він там називається у нас зараз. Ну, приблизно. Тобто нічого не буде, ніякого ні засудження, нічого. Ну, вони зроблять вигляд, що нічого не відбулося. Я думаю, що да. Це теорія, до речі, яку любить Михайло Подоляк. Якщо за троє діб не розсосується, якось не розтягується тема, то тоді на неї треба реагувати. Перших три дні можна не реагувати. Ну, побачимо. Клас. Агонь. Давайте повернемось назад до ще одної прекрасної людини, про яку, повторюся, саме я у пана Віктора вичитав, що ходять чутки. Причому це ще, ну так, кілька тижнів тому, до Нового року навіть було, що нібито. 20-ті числа. Да, що нашого улюбленого Олеженьку Татарова. Я не знаю, що ще додати до цього прізвища, ви самі, сподіваюся, розумієте, хто це і чому його перебування там. Людина, яка контролює ДБР, ВЕБ, інші силові структури. І дружок Андрія Портнова, колишній спікер МВД часів Майдану. Любить позвонити, чи що він там. Людина, яку звинувачували, яку відмазував особисто президент Зеленський від відповідальності по корупційній справі щодо там Микитася і ко. Коротше. Нібито його хочуть замінити. Це правда чи ні? Дивіться, в мене ті джерела, які в мене є, поки що залишаються на Банковій, вони стверджують, що в кінці грудня, чи в 20-х числах грудня, було дійсно проведена нарада про те, що Татарова і ще одного заступника глави Офісу Президента будуть звільняти. Це кого? Не можна казати. Скажу пізніше. Okay. От, і, власне, було кілька моментів, які підтверджували цей намір. Перший момент – це засідання силовиків перед виступом Зеленського у Верховній Раді. Угу. І там не було Татарова? Де не було ні Татарова, ні Смірнова. Ага. От, але не, мова не про Смірнова, якщо ви скажете. Там не було ще одного заступника глави Офісу Президента, пана Тимошенко. Наш любимий Кирюша. От. І, власне, другий раз таке засідання було проведено вже в новому році. І опять їх не було. І знову їх не було. І люди, які звикли читати по таких навіть моментах, кого запрошують на наради до президента, кого не запрошують на наради до президента, кажуть, що таке рішення по Татарову прийняте, і воно буде от реалізовано. А Кирил Тимошенко? Те саме і по Кирилу Тимошенко. Як? А він же сказав, канал Рада не вилазить. Я думаю, що це захисна реакція, це така сама захисна реакція, як у пані посла в Болгарії, яка, власне, написала після того, як було, з моїх слів, опублікована новина про те, що її збираються відкликати, вона написала: тут мені пропонують написати автобіографічний роман. І знаєте, що я думаю? Вона його напише. Що це просто шантаж. Я думаю, що це шантаж, що якщо її почнуть зараз відкликати, вона просто вийде і на голубому глазу розкаже, хто її запропонував. Тобто це посил конкретній людині, хто її завів в Офіс Президента. А хто ж це був, пане Вікторе? Я не знаю. Та ладно. Та не знаю. Та знаєте. Та не знаю. Оце той момент, коли дивіться, я не віду, пане Шлічику. Я багато що з того, що знаю, я вам це фактично все розказую. Але тут в даному випадку я не знаю, хто її конкретно за руку привів. Я бачив тільки наслідки цього приводить. Тобто от ця от, так сказати, сексологиня, людина, яка ще буквально півроку тому чи чим торгувала БАДами, друзі. Пропагувала БАДи від імпотенції. І вона, значить, тепер от буде погрожувати. Це просто феєрично. Але це феєричний шантаж, який я вважаю, що для багатьох може бути, ну, там,
стримуючим елементом, чому я сказав, що рішення точно так само, до речі, як по Татару. Рішення може бути прийнято. Розпорядження глави Офісу Президента може бути навіть надруковане. І я чогось думаю, що воно вже надруковане. Але чи не здригнеться в останній день його рука? За часів президента Кучми, до речі, була така історія, коли одного з міністрів звільняли тричі за один день. Ну, тобто було призначення на посаду, потім звільнення з посади, потім знову призначення на посаду. І опять звільнення. І опять звільнення. Клас. От, через те, враховуючи те, що таку візанчіщину ніхто не відміняв, ніколи не відміняв. Тобто ми живемо в такому серіалі, коли Візантійщина зараз навпаки піднялася. Того, що є от верховний цар. Базилевс, і, тоді вже давайте, так? Да? Є візір, який фактично виконує, чи його виконує його волю, або виконує свою волю і пояснює царю, чому він так робить. От, вибачте, дуже підбиває, звісно, пожартувати, чи візір, чи любима жена, ну да ладно, я не буду цього робити, я цього не казав, це все інсинуації. Від мене тим більше. Що стосується Тимошенка, ну дивіться, якщо пані Лащук шантажує тим, що вона напише автобіографію, то зрозуміло, що Тимошенко, який на собі замкнув інформаційне поле де-факто, він, це теж такий своєрідний шантаж, що, що ж ви без мене будете робити? Так, це є канал «Он ми Україна», який пов'язують з Андрієм Єрмаком, за неперевірену інформацію. Це ж треба все одно ж комусь управляти. Це ж треба все одно комусь бути от тією особою, наближеною до імператора, яка буде цим керувати. Ну, є завжди, наприклад, якась там Наталія Мосейчук, можна її там на підвищення забрати. А? Як вам варіант? Не знаю. От, я на цю тему не фантазую. Можна Дубінського знову витягти із... От питання, от, наприклад, а що робити пану Зеленському із головою його партії Шуляк, яка дискредитувала себе одним же? І вона до цього часу її ніхто не знав. Ну, за виключенням там журналістів, які там періодично там щось купали. Чи... Mm-hmm. Я думаю, що після новини про те, що Шуляк була призначена головою партії Зеленського, наступна новина була, що вона створила корумпований законопроект і разом з ОПЗЖ його проштовхнула в Раді. Так. І ще й пішла лаятись до ветерана. Пройшло, вибачте, між цими подіями 7 чи 8 місяців. Нічим ця пані не запам'яталась ні виборцю, ні нікому. І тепер в неї є дуже велике питання, як вона зайде в наступний парламент і з чим вона зайде. Легко, пане Вікторе. Ну, не знаю, не факт. Корисний чоловічок. А що з нею зробити? Поняття просіть, тому що, вибачте, дивіться, суперміністерство зробили? Зробили. Закон під нього зробили? Зробили. Конституційний суд скоро зроблять? Зроблять. Ще парочку правильних закончиків прийнять і... А, ще зроблять єдиний якийсь орган, який має бути бабло західне отримувати. Все, ідеальний варіант. Ну, це не треба все приписувати пані Шуляк. Ні, ну вона частинка цієї схеми. От, по-друге, вона не зовсім правильна частинка цієї схеми, тому що, за моєю інформацією, знову ж таки, цей процес не контролювався напряму Офісом Президента. От даже так. А як же вона протягла це питання в радіо? А, вибачте, лобійські речі, це зовсім, це не завжди бізнес перших осіб в державі. Тобто, Андрій Борисович, недоработка. Вибачте, коли за такий законопроект голосує там член партії «Голос». О, кстати, от прекрасно. А хто це? Железняк. А, ну, понятно. Тут у мене питань немає. І питання абсолютно немає. Тобто всі розуміють, що це абсолютно лобійський законопроект, що на нього треба накладати вето. Є відповідна петиція до президента. Президент нібито збирається накласти вето. Але ж досі цього так. Але до цього часу, ну, там 30 днів. Через те, я думаю, що це десь кінець січня, і я думаю, що він це зробить. Щоб прижух скандал, грубо кажучи. Я думаю, що да. А, от, знаєте, ми взагалі, у нас такі от вийшла така бесіда про те, ну от, кучу таких скандальчиків згадали, да, друзі.
Я просто хочу зрозуміти, от ми з вами говорили кілька разів про логіку Зеленського, що насправді, от пам'ятаєте, ви говорили, що все одно настане момент, коли у нього почне все одно, не дивлячись на всі там його, те, що він не втік, там ля-ля та паля, лідери, от це все, тим не менше накопичиться велика доля негативу, який треба на когось буде скинути. Ми з вами думали про Шмигаля, але вони вирішили Шмигаля не чіпати, тому що він ідеальний варіант, хай собі сидить. А його хтось, я сьогодні, знаєте, вранці встав і прочитав якусь новину про там... кредити, які нам збирають. А, 18, на... меморандум про 18 мільярдів. Так, і про те, що це підписував Шмигаль. І я з жахом зрозумів, що якщо от вийти на вулицю і спитати, хто у нас прем'єр-міністр, то, в принципі, я думаю, що десь 99% кажуть, що вони не знають. Ну, тому що в нас уряд і прем'єр-міністр помножений на нуль. Так. Вони навіть не то, що там підрозділи Офісу Президента. Ні, деякі підрозділи Офісу Президента мають колосальний вплив. Це як точно. Ми говоримо, наприклад, про того самого Татарова. Угу. А це я навіть не розумію, що яка зараз, який вплив міністерств на майже якийсь ніякий процес. Так от я хочу зрозуміти, от весь цей процес, тобто, ну, я не сумніваюся, що є моменти, на які, слава Богу, почне нарешті тиснути Захід. От як, наприклад, з історією з Конституційним судом, тому що це дійсно важливий момент, ми тисячу разів говорили, от, і так далі. Але, може, це Зеленський починає розуміти, що треба, якби, обрубати хвости, чи ні? От чому? От, що таке Татаров? Що сталося з Татаровим такого нового, щоб його стало, треба було різко прибирати? Його треба було прибирати одразу після призначення в 2020 році. Чому зараз? Що таке? Знову ж таки, не маю такої абсолютно підтвердженої інформації. Є така, як кажуть, косвінні, да, там косвінні уліки. Як це буде українською, господи? Побіжні, напевно. Побіжні. Я думаю, що американці все-таки намагаються, коли вони бачать, що є речі, на які вже закривати очі неможливо, починають принаймні вказувати на певні моменти. І я знаю, що на цьому тижні буде ще велике засідання в готелі «Фейермонт». Не кажіть, ви що, ракета прилетить? Не можна такого казати, пане Вікторе. Де буде велике зібрання, і де мають бути представники всіх антикорупційних органів, де мають бути представники Офісу Президента. Я чомусь думаю, що це буде якраз серйозна бесіда, після якої неможливо не відреагувати на те, що бачить суспільство. God bless America, друзі. Скоріше би зовнішнє управління Вашингтонського обкому. Все, що я можу сказати. Коли ви чуєте очередного виплатка, який вам буде кричати про «Ні, проклятий піндоси, зовнішнє управління, грантососи, сарасята», просто харкайте йому межі очі, тому що він або дебіл, ні, не буду дебілів ображати, вибачте, бо за захворювання, це або ідіот, або людина на зарплаті. От просто знайте це. От, власне, коли нам в перелік тих умов під виплату, чи, вірніше, під ці зовнішні виплати, вписують взагалі речі, які ми повинні автоматично робити, там вибори там голови НАБУ, чи там створення можливостей для того, щоб суддів обирати нормальних і всі процедури по них проходити. Ну, тобто, це якісь очевидні речі, які, ну, насправді, вони в нас роками, да, чи десятиліттями, які ми ніяк не можемо для себе вирішити. То у мене виникає дуже просте питання. Це ми дебіли, якщо нам прописують прості абсолютно речі, які, в принципі, зрозуміло, що їх треба виконувати. Це ж не речі там якогось космічного порядку, про які ми не знали, чи про які ми не писали разом з вами, чи які ми не артикулювали. Просто це дуже прості речі, які теоретично треба було зробити позавчора, ще до війни. Років 25 тому. Ну, десь так. Ще одне питання, пане Вікторе, яке не можу вам не здати, бо щось якось я бачу мляву реакцію, я не можу нарешті зрозуміти, що там прийняли. Я про закон про медіа.
Що там прийняли зрештою? Тому що, ну, я так бачу, там навіть опозиція каже, що все-таки вдалося в останній момент правками збити найбільш якісь одіозні речі. Але я бачу, що там є все одно вже заяви від деяких профільних там всяких асоціацій журналістських, міжнародних, які кажуть, що це хріновий закон. Що вони прийняли? Що це таке взагалі? Він підписаний же ж? Мені здається, що да. Він підписаний. Так що це за закон? Поясніть, будь я ласка. Я думаю, що першочерговим завданням було під... Типа ЄС, вимоги ЄС. Через під таким красивим лозунгом, ага, що це є вимоги ЄС, які де-факто включали в себе якраз контроль за аудіовізуальною продукцією, угу, вписати туди все, що завгодно, щоб можна було дуже легко в мирний час, до якого ми, я сподіваюся, наближаємось, можна було трошки закручувати гайки для різних абсолютно медіа, які на даний момент не підконтрольні Офісу Президента. Насправді таких медіа, ну, залишилося не так багато. Тобто ми стрімко наближаємося до диктатури, я так розумію, чи як? Ну, знаєте, я не хочу зараз, ну, там нагнітати. Я дуже сподіваюся, що суспільство навіть після війни зрозуміє проблеми, які виникали протягом там років, і не дасть скотитися Україні до того, що ми називаємо Росією. А ми підемо відпочивати, пане Вікторе. Більшість людей, от я впевнений, особливо хочу передати привіт ідіотам, які люблять говорити фразу «хлопці», по-перше, і дівчата, це важливо, до речі, але там, мовляв, хлопці повернуться з фронту, і хлопці, більшість з них, будуть в такому психоемоційному і стані здоров'я, що вони просто захочуть тупо пожити для себе. Хоча б рік-два. Як Тарас Чмут сказав, я лічно збираюсь на 2 роки на пляж, і мені пофіг після кінця війни, якщо доживемо. От що я боюся, я думаю, розумієте? Що, ну, різні психологи дають різні прогнози, кажуть, що 95% людей, які переживуть війну, вони будуть з психологічними різними розладами. І це просто, теж. Просто рівень цих розладів буде різний, да. Між тими, хто сидить в тилу і щось робить, і тими, хто кожного дня, вибачте, на такий, з таким рівнем адреналіну. На війні просто жахливий, так. Да. Ну, тобто ми розуміємо, що це величезна різниця, але разом з тим, от у мене все одно є, ну, от є в мене ця надія, що все одно суспільство не дасть скотитися до того, що ми мали в 2003-2004 році в Росії, коли закривались канали, коли бетонували сторону країни повністю. Фактично все монополізували інформаційне поле. Для нас це зараз болить, але я не хочу, ну, от зараз не хочеться спекулювати на цій темі. Розберемося тоді, коли це буде на часі. Коли нас з вами закривати почне, да? Ну, давайте думати про позитив. Пане Вікторе, там десь отак в глибині студії промікнула така злорадна усмішка Арестовича. Будьте обережні з такими заявами. Тому що, вибачте, слово, що там, позитивні блогери Банкової. Я не хочу кричати вовки, щоб не було тоді, коли це дійсно треба буде кричати. Через те не хочеться просто навіть зараз про це говорити. Це дійсно зараз наша загальна цехова проблема. Починаючи, я вважаю, що зараз економічно важко засобом масової інформації. М'яко кажучи. І можна ж навіть не душити там якимись репресивними методами, можна просто зробити все, щоб економічно ці засоби масової інформації вмерли. Ну так. Да. От, через те, ну, давайте будемо дивитися в розвитку. Наступного місяця поговоримо 2 хвилини про цю тему. Окей, оптимістично так, нічого не скажеш. Ні, ну, просто я, мене дивує, що про цю тему от більшість, от навіть там наших там тих медіа-експертів, вони тупо морозяться. Ти кличеш на ефір, а вони не йдуть. І я не можу зрозуміти, чому, ребята, це ж ваша відповідальність. Ви там пишете про будь-що, а про профільний закон про медіа ви не хочете поговорити? Ні, не хочу. От я теж дуже здивований цьому. Ну, для нашої аудиторії, для вашої аудиторії теж. І для вашої теж, пані. І для нашої аудиторії це все-таки вузькопрофільне питання. Тобто суспільство зараз, ну, на такому рівні стресу, що от якийсь профільний окремий закон, я думаю, що закон 56-55, він про містобудівництво,
він теж насправді досить таки вузькопрофільний, але просто не можна було змовчати в ситуації, коли вузькопрофільний закон перетворює, може перетворити українські міста в гетто для забудовників, які будуть створювати те, що вони хочуть. Ну, да. І самі себе будуть створювати, самі себе контролювати, самі собі видавати дозвільні документи, самі себе перевіряти. А кому то треба буде ще й західні гроші брати під це, не? Я пояснюючи це тим, що треба ж ВПО допомагати, друзі, люди без житла, а ви тут скотиняки бігаєте, що там? Уйдіть, проклятий. Ну, десь так. Весело. І ще одне питання, вузькопрофільне, але не можу не задати. Ну так, да, це я просто зранку Миколу Яновича подивився, і зразу починається. Він ще живий? Так, да, дідушка там смалить. Напевно, сподівається, що його опять візьмуть в якийсь там колаборантський уряд, який зараз Русня збирається знову формувати під наступ. От. Ну, я думаю, що доля в нього буде така ж, як і Януковича. Ну це про це потім. Я хотів вас питати, от що, в нас же ж нібито новий канал скоро з'явиться, телеканал. І що, чому я про це згадую? Тому що це телеканали, які у нас створювалися, це ж у нас для Офісу Президента, там всякі там «Ми Україна», ну їх зразу там телемарафон взяли, ну понятно. А тут створюється новий телеканал, і нібито не для телемарафону, але що бісить, те, що вже відомо, що його буде робити, по суті, медведчуківська команда. Команда 112-го, яка розказує, що вони ніякого стосунку туди не мають, тому людина, яка цим керує, це людина, яка керувала каналом NewsOne. В лучші времена, там, де тхне Соросом, ну, от це все дерьмо. Ведучі там теж будуть, купа ведучих, які співпрацювали з Медведчуком і так далі. Це що, а власник цього – товариш Крапачов. Що це таке, поясніть, будь ласка? Це, во-первых, що це у нас так, денег много з'явилося на ринку, що цілий новий канал, і не для телемарафону. What's going on? Хто? Для Я чого? Я думаю, що вам треба своїм глядачам спочатку пояснити, who is товариш Кропачов. Тобто людина, яка була... Вугільний король, називаємо його так. Вугільний король, вона була не наглядачем за міністерством, а як смотрящим за міністерством... енергетики. Да. Я думаю, що грошей там немало. Немало. А з того, що я зараз спостерігаю, знову ж таки, це люблю, коли ви так зупиняєтесь, пане Вікторе. Я думаю, як це правильно сформулювати. Я думаю, що кільком командам з Офісу Президента дали завдання. Створити певні інформаційні хаби, і вони з цим завданням зараз намагаються. Тож тільки АПшечка теж. А скажіть, а хто зараз може там роздавати якісь ліцензії? А вдруг це Медведчук знову, а? От статтю написав і канал запустив, а? Як вам рівень конспірології? Хоча, ну, я не знаю, що, правда, Крапачов і Медведчук – це трошки різні люди, але мені так здається, хоча хрін його знає. Ворон ворону око не виклює. Справа в тому, що коли зжалися, чи, верніше, Ахметов вирішив повністю відмовитися від своїх медіа-активів, ніша ж залишилася. Лайтвата? І в тому числі і частина вати – це… Ждемо Арестовича на цьому каналі? Від 7 до 15%. Тобто Арестович, Поворознюк, от це все лайно там має сплати, да? Наприклад. І я там говорив з соціологами, з певними, я думаю, що і ліві в нас, ну, тобто, я маю на увазі, ліва партія може з'явитися з часом. Тобто люди, які це будуть лівіші, ніж Юлія Володимирівна Тимошенко. І я думаю, що будуть люди, що все одно ще є живі ті люди, які для себе не розуміють, чому Росія напала. Ну, Америка спровокувала. Ну, в общем, сумно це все, пане Вікторе, чесно кажучи, тому що, ну... Ми в процесі, ми живемо в процесі. Я думаю, що це, ну, не треба впадати в сум, треба впадати в якийсь аналіз, тому що... Нам дуже важко, до речі, аналізувати, тому що ми варимося постійно в якомусь цьому болоті. Через рік-два нам легше буде, дивлячись на те, що відбувалося,
йому давати характеристики. Головне, щоб десь не спраги. Що ми до цього часу доживемо і потім будемо розуміти першопричини того, що стається на той момент. Тому що для мене багато речей, які, до яких ми прийшли зараз, це наслідки того, що було зроблено або навпаки не зроблено. В 19-му, 20-му, 14-му, 15-му, 21-му, згоден з вами. І дуже багато таких речей, ну, включаючи незамінування Херсонської області. Ой, там взагалі така історія. Через те, от поки що не хочеться навіть про це зараз говорити, але рано чи пізно ми будемо все одно це аналізувати. Тільки питання в тому, де і хто це буде обговорювати. Бо я бачу намагання людей цих із Офісу Президента зробити так, щоб от таких тем їх би ніхто і не підняв, по факту, розумієте? Хто їх буде піднімати? Ну, от ці от повії, Рада, які по виклику, Рада. Ну, от я ж кажу, повії по виклику з каналу Медведчука, які зараз працюють на Раді, на Ми Україні, на от цьому новому, як воно там буде називатися. Я вибачаюсь, у нас там просто, вони там збираються як World, як ти там? Якийсь ньюс. Які там ньюс? Ну, у нас, в мене глядачі запропонували його називати World Hoid News. Одразу. Мені здається, хороший варіант. Розумні глядачі, що я можу сказати. Правильна назва. Хороший брендінг. Треба брендувати. Дякую вам дуже за розмову, пане Вікторе. Дякую вам. Не знаю, як вам, друзі. Я ж кажу, коли приходить Віктор Шклянчак, то треба уважно слухати. І особливо цікаво споглядати, коли пан Віктор замовкає, такий стить. Як же його сказати? Це найбільш цікавий промовистий момент. Я його більш за все люблю. У вас просто в програмі написано, що нести відповідальність має бути людина, яка це проговорить. В усьому винен я завжди, просто знаєте. Всіда винуват Буткевич. І взагалі, всіда винуватий. Ви ж пам'ятаєте, друзі, головний логан, з яким треба йти. Во всьому винуватий. Всіхда. Дякую вам, пане Вікторе. Віктор Шлінчак, шеф-редактор видання «Главком». Підписуйтесь на його сторінки, на сторінки його видання, якщо ви хочете вчасно знати все, що відбувається, і не тільки знати, ще й розуміти. Вам теж дякую, що дивились. До зустрічі, побачимось, почуємось.